Ви вже тут сказали, я вам скажу так, тоді, якщо ви там показували, не могли доказати, то вже не йде про добровільність. Бо а раз вони нав'язали, що це має бути поділ, так, не знаю, чи тут, не знаю, чи Нам не тут дали методику. Методику це закон. Розумієте? Правильно, визначаєте Володимир цей Іванович. методику. Методика закону. Методика. Скажіть мені, по методиці, оці дві громади, що у нас утворені, вони по методиці утворені? Ні. Вони відповідають? Ні. Утворивши ці дві громади, дозволивши, утворивши ці дві громади, ви романківці поставили під, ніж, так я скажу. Того, що лишили бідні села, я грубо казати, лишили романківці з бідними селами, тут інфраструктура, Новодністровська інфраструктура, тут податки, там податки, а романківці утворити громаду. Та там нема з ким. Романківці голі, самі себе не протримують. А ще ці села 14, чи скільки там сіл їм дати. Та це взагалі, я закінчу думку. А тепер скажу, що не підходить, і ці громади не є, і дурницю утворили, зробили того, що треба було спочатку не дозволити ці громади, а дозволили чого? Бо політичне рішення. Якщо ми не дозволимо, то тоді не буде зовсім громади. Дозволили. Що ми маємо зараз? От ви кажете, нам треба в районі стабільність. Яка стабільність? У нас стабільність така. Ось оці люди, оце директор у Білоусівці, вона розказує, що буде школою, що буде з лікарнею. Приїжджає равлик, приїжджає з Новодністровська і криками, і то, і сьо, ні, так не буде, Новодністровськ, ми звільнимо вас з роботи і так далі. Ці розумні сидять для того, щоб була стабільність, ті приїжджають і роблять, що хочуть. Якщо завтра з її сторони вийдуть такі самі 10 чоловік, то це вже буде те саме, що робиться в Донецьку. Це називається, що ми хочемо зробити? Ми хочемо послуги наблизити до людей. Ми розвалюємо, ми країну вже розвалили, тепер ми розвалюємо ще район. Ми всі тоді говорили вам і казали, що ми за один район. Новодністровськ відійшов так само, коли відходив Новодністровськ. Чому Новодністровськ плюнув на весь район і захотів стати містом обласного підпорядкування? Це було при вас чи до того? Чого вони захотіли? Чого їм було наплювати на весь район? Ми хочемо бути містом обласного підпорядкування. Добре, відійшли. Що ви зараз їздите по селах, просите села, приходьте до нас? Ви що, так багато коштів маєте? Ви хочете ці села забезпечити, поставити на такий рівень, щоб ви жили прекрасно? Зараз вони згадали за район. Це той час, коли вони відходили і їм було наплювати на район. Я не можу цього ніяк зрозуміти. Але в нас так виходить. Я знову ж таки кажу, от коли ви говорите, і були у вас делегація, і ви сказали, розумно сказали все, що там не має бути ніякого тиску, і що? І равлик приїжджає, і він робить те, що він хоче. І з Новодністровська приїжджають десяток і роблять вони те, що хочуть. В такому випадку їм треба в селі взяти ще 15 чоловік своїх, прийти, взяти їх за шкірку і викинути звідти, для того, щоб навести порядок. Але це буде стінка на стінку. Цього хоче обласна влада? Ні. Цього хоче районна влада? Ні. Так, слухайте, якийсь має бути компроміс. І я хочу сказати, що якби равлика поставили на своє місце, він би не їздив би і не робив би відповідь. Я чуть не знаю, що Василь Васильович скрізь каже, я не буду, законом мені заборонено, я не поїду, я не буду, я не сидю. Чогось він може це і робить це, виконує закон. А це ніякого указу на нього немає. Ніхто його не може поставити на місце. Це всіх не заборонено законом. Він має право ходити і голова районної ради. Він це не робить. От. Тепер далі дивимося, що у нас виходить з тим районом. Ми говорили, і ви кажете, обговорити з усіма. Ми вже обговорювали. І у нас виходить, що тоді, коли ми обговорили і вам сказали, і ви почули думку на сесії обласної ради, приїхали після того і що? І зробили громади так, як захотіли зробити. Хтось ці поділ району робив. Це не так просто у Києві сіли і зробили. Сокиряни окремо, Новодністровську окремо з такими селами, Романківці окремо. Це хтось зробив тут з цього місця. Ми вже знаємо, хто це. Це робив равлик. Він собі поділив. Не тепер, це ще перед тим, як починали. Я вам можу сказати, що кожну цифру, кожного села Київ знати краще за нас. Повірте. Якщо ми помилилися, я бачив.
Якщо ви щось помилилися і кажемо, тут отак, от, ні, Скажіть, почекайте, а ні. Київ, от ви тільки що кажете, ви подайте свої пропозиції. Київ про це знає? Вона вам тільки що розкрила головний лікар, розказує вам, і ви кажете, давайте ці пропозиції. Київ же ж про це знає. То що вони? Василь Васильович, я хочу сказати і завершити на цьому. Володимир Іванович, я тако. На оце не обговоримо всі з районної ради. Поки ми приїхали, на місці Кістрова був призначений. Це ви так зробили тоді. Ну, Бог з ним пройшов час. Але нащо вже до цього часу зараз робити так, щоб ми оцей район поділили на шматки. Ми його розриваємо, але саме основне, ми людей у районі зробили ворогами. Люди зараз один на одного, отако дивляться в кожному селі. Бо одні, ой, до Новодністровська, Новодністровська. Та це не можна поставити керівництво. Ви працювали там, що керівництво Новодністровська лякає людей, що ми вас позвільняємо з роботи. Та якби це було питання, щоб директор сказав у школі, що я вас звільню з роботи, якщо ви щось не зробите, то мене вже давно зняли. А це їх не можна поставити на місце то керівництва. Новодністровськ, всі люди приїжджають, хто працює, так і кажуть. А ви хочете, щоб було підписи? Ні, хто лякав? У Новодністровську, керівництво Новодністровська. Хто? Ті, хто там працює. Шевчук, Субота. Керівники організації. Всі. Субота теж? О. Але вопрос, ти закінчив? Субота теж? Теж. Субота теж? Сільського сина там звільнили. Тому Ви працювали на станції? Працювали. Він працював під організації. та сільської голови Раї вже звільнили син. Сільського голови Ожгу вже сина звільнили з роботи. Ну, тут не дати певно плюс. Але по-любому це Так підрядна чи не підрядна, яка різниця? Володимир Іванович, Це я- є скорочення чуєте? виробництва. Це є тиск. Ви Володимир це Іванович, прекрасно чуєте? розумієте. Це тиск. Завершується об'єкт будівництва. І скорочення Володимир Володимир Іванович, Іванович, субота. дайте я Так, докажу. так. І останнє. Оце ви зараз запитуєте, хто, де. Це скорочення, це теж я так як директор, точно так само, якщо мені щось треба сказати, це, ви знаєте, іде оптимізація, іде то. Ми вам кажемо, говоримо, ви хочете, щоб ми зібрали чи сфотографували, щоб попривозили людей, яких позвільняли з роботи, щоб ще що говорили. Я до чого веду? Ми район зробимо так, що люди один проти одного вийдуть, у якомусь селі поб'ються, приїде з Києва і так далі, сфотографується, бо це буде обов'язково 1+1 інтер і так далі. А потім будуть казати, от як у нас йде утворення громад. Замість того, щоб зробити, об'єднати щось, ви тільки що самі говорили, коли за кошти казали, розривають кошти, такого не можна допускати. Оце ми робимо з районом. І сприяння з області ніяк не бачу. Я, як депутат районної ради, ніяк, і від вас особисто ніяк не бачу. Щоб ви могли сприяти тому, що це Я припинилося. завішу тут. Бо що? Я не вішу тут. Чекайте, а чи ви вже були у вас? Є якісь результати? Чого равник їздить по цьому і починає брехню? Ви центр... Не за якісь інтереси воюють зі мною, в надіжді на те, що якщо буде 3 громади, в мене здається вплив в Сокирянському районі. Я хочу сказати, ті люди, які мене поважають, вони мене будуть поважати, де б я не був. І я це можу показати на всіх виборах. У мене є стабільний електорат в Сокирянському районі, який за мене голосуває, навіть якщо я в партії, як це? Голуби будуть голосують за Не мене. дай Бог. Працював, так? Треба голуби. Ну, Каже, примірно, не дай так. Бог, Але Володя. вопрос стоїть в другому. Володимир Іванович. От була передача, значить, 11.04.15 року. Чому на Сокирянщині блокують об'єднання громад? На яку запросили Нажига, Попова, секретар міської ради, Державна телерадіокомпанія. 16 року. 16, так. Державна телерадіокомпанія, яка згідно закону про журналістику має висвітлювати не однобоко, а висвітлювати всесторонні. Так же закон про пресу каже Володимир Іванович, так чи ні? Значить, ну, що там говорив Нажига з тим, я вам там послухайте. Мені дуже цікаво, зараз, що ви всі послухали, що казав Офіс реформ. Зараз Нажига закінчує. От губернатор має прийняти міри до комісії цієї. Щас.